Отже, що стосується самої дати, 9 листопада, День української писемності та мови, ця дата з'явилася у 1997 році, тоді відповідний указ підписав тодішній президент України Леонід Кучма, і відтоді щороку в Україні проводять у цей день різні тематичні заходи, вони так чи інакше пов'язані з українською писемністю, з українською мовою. Можна навести приклад таких акцій типових для цієї дати. Це радіодиктант національної єдності, ми сьогодні ще про нього поговоримо. Це така родзинка, захід українського суспільного мовника. Крім того, можна згадати про міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Я навіть сама пригадую, що колись у шкільні часи брала в ньому участь. Нагадаю, що українська мова є державною в Україні, частиною якої є також Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Статус української мови прописаний у статті 10 Конституції України, і в цій самій статті зауважу для деяких наших слухачів, що йдеться і про наступне. Далі цитата: «В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист також російської та інших мов національних меншин України». Кінець цитати. Після початку анексії Криму Росією, нагадаю, на півострові з'явилася нова російська так звана Конституція Криму, і стаття 10 цього документу визначає, що державними мовами Республіки Крим, це цитата, є російська, українська та кримсько-татарська. Тому нагадаю тим нашим слухачам, які будуть запитувати сьогодні, чому ми дозволили собі мовити українською мовою на Крим, що, якщо ви не знаєте, то навіть у російській так званій Конституції Криму українська мова на рівні з російською і кримсько-татарською визнана державною. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Крим Реалії ми будемо говорити про становище української мови в Криму в останні 6 років, зокрема. Моє запитання до слухачів наших, особливо до слухачів із Криму, буде наступне. Чи послуговуєтеся ви українською мовою, чи послуговувалися нею до 2014 року, чи щось змінилося? І як би ви поставилися, якщо ви не є українськомовними, а спілкуєтеся російською мовою переважно, як би ви поставилися, якби до вас у Криму звернулися українською мовою? Нагадаю, що 8 800 10 06 926 – це безплатний номер для дзвінків із Криму. Крім того, є пряма YouTube та Facebook трансляція на наших каналах. Ще додам, що з нагоди Дня української писемності та мови президент України Володимир Зеленський написав у Фейсбуці про свій досвід опанування української мови, адже президент Володимир Зеленський не є носієм української мови, він не приховує те, що він із російськомовної родини. Зеленський, зокрема, закликав українськомовних громадян стати, цитую, провідником у світ української мови для тих друзів, знайомих чи колег, які поки що на українську мову не перейшли або взагалі соромляться, скажімо так, через якісь особливості того, що вони можуть зробити якусь помилку, послуговуватися українською мовою в публічному спілкуванні. Водночас у своєму такому зверненні з нагоди Дня української писемності та мови Володимир Зеленський застеріг від булінгу, агресії та примусу щодо громадян, які не розмовляють українською. Додам також, що 16 липня 2019 року в Україні набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Дуже довго Україна йшла до ухвалення цього закону. Дія цього закону поширюється на органи державної влади, на публічні сфери, але, що важливо, вона не поширюється на сферу приватного спілкування, а також на здійснення релігійних обрядів. Є, наприклад, в цьому законі перелік посад, де володіння українською мовою є обов'язковим. Це стосується топ-посадовців українських, той самий президент України, прем'єр-міністр, голова Служби безпеки України, наприклад. Це стосується державних службовців, але для кращого розуміння загальна логіка цього закону наступна. Кожна людина в Україні може отримувати інформацію та послуги українською. Такий закон в Україні був ухвалений у 2019 році. Отже, говоримо сьогодні про українську мову. Нагадаю, 9 листопада – це День української писемності та мови. І розпочнемо ми сьогоднішній наш ефір із спілкування з представницею Українського культурного центру в Сімферополі. Альона Попова з нами на прямому телефонному зв'язку. Пані Попова, доброго вечора.
Доброго вечора. Ваш український культурний центр – це один із небагатьох осередків української мови в Криму в останні роки. От як на вашому рівні виглядає оця підтримка української мови? Чи є можливість, наприклад, прийти на якийсь захід вашого центру і, скажімо так, попрактикувати українську мову? Ну, це наше саме таке щире бажання, щоб люди приходили до нас і спілкувалися. Ми колись хотіли зробити такий мовний клуб. Це було у 16-му році. Мені тут підказав Фейсбук, нагадав, що от саме десь в жовтні ми розклеювали оголошення про те, що відкривається мовний клуб. Дуже чекали людей. Прийшло декілька нових, дійсно нових для нас людей. З них була, не повірите, Анастасія Грідчина, яка зараз робить справу на фронті, пов'язаному з офіційною українською громадою українців Криму. Але тоді не дуже у нас пішло далі з цим проєктом, бо дуже мало відгукнулося. Але ви знаєте, цікаво, що пані Наталія Руденко, директорка української гімназії, відписалася, що у неї теж була ситуація, коли вона відкривала свою гімназію, тільки відкривала в 90-х. Вона теж розвішувала оголошення, і їх теж зривали, і теж дуже початок був поганий. Тобто все так дуже вяло починалося. Тому дійсно ви правильно ставите запитання, що хотілося б спілкування, хотілося б залучення людей, ті, хто хоче спілкуватися. Але тут у нас знову ж таки наш формат, тобто знову люди бояться йти невідомо до кого, невідомо куди і невідомо з якими подальшими наслідками. А в принципі ми збираємося і залюбки, і саме українською мовою спілкуємося. Якщо дозволите, якщо захочете, було б цікаво, якби ви поділилися своєю історією. Я не знаю, чи ви є людиною, яка народжена в Криму, але точно знаю, що ви живете в Криму вже давно. Як так склалося, що ви почали послуговуватися українською мовою? В мене дуже проста ситуація. В моєму оточенні прекрасно знають, я про це вже не раз розказувала. Я народилася в Криму, в мене українське коріння, я тільки одне можу так приблизно якось відслідити, то тільки що прізвище одного з моїх, бабуся моя мала українське прізвище, і її теж батьки було прізвище українське, але то тільки от формально, наскільки я розумію. Всі інші родичі російські, чи є польські коріння, але саме українських, на жаль, нема. І в мене російськомовна сім'я, і зараз так воно залишається, а мій український починається з 14-го року. З 14-го року. А як ви вивчали українську мову? От цікаво, як вам було перелаштуватися, чи легко було? І, можливо, є якісь лайфхаки, якими ви би могли поділитися з тими нашими слухачами, які, хотіли би, можливо, вивчити українську мову, але вважають, що їм це не під силу? Саме головне не боятися. От ви у своєму тексті зараз повідомляли про щось пов'язане з тим, що у людях є страхи. І от дійсно це я теж бачу, особливо якщо люди вже такі, як я, не молоденькі, передпенсійного віку, вони бояться переходити на мову, бо бояться саме цих помилок, якихось жартів на цю тему. Я навіть чула такий вираз, не знаю, чули чи ви ні, картава українська. І люди дуже не хочуть виглядати отак смішно, і самі себе заганяють в якийсь кут.
тобто не можуть далі розвиватися, але все це можливо. Ну і потім дуже цікаво спілкуватися з тими, хто вміє і дуже гарно це робить. І весь час можна запитуватись, як правильно, і нічого тут нема складного. Це навпаки, ти навчаєшся, це непогано. Українську я, на жаль, вивчала дуже довго, але не дуже, ну, може, не знаю, не дуже там вдало, якось, ну, не заходила, чи як по-іншому, там можна що завгодно і довго про це говорити, бо і в школі, і в університеті сам курс був, і були заняття, і навіть я працювала на радіо і читала українські тексти, але це теж було дуже складно. Бо було інше відношення, яке зараз змінялося з мінусу на плюс. От така ситуація. Якщо говорити про ставлення до української мови в Криму в останні роки, скажімо, на такому простому прикладі, якби ви захотіли звернутися в тій самій сфері обслуговування в Криму українською, чи зіткнулися б ви з якимось нерозумінням? Тому що я просто знаю, що щоразу, коли ми торкаємося теми української мови в Криму, нам починають деякі коментатори писати, що в Криму ніхто української не знає, ніхто нею не послуговується. От що б ви, можливо, відповіли цим людям, які так вважають? Українську в Криму знають, користуються менше, ніж могли би. Але ж реакція, я хочу сказати, і це дійсно так, повірте, реакція на українську мову, в такому побутовому сенсі, да, дуже гарна. Люди посміхаються. Хочете там в транспорті, хочете в крамниці. Якщо прийти на українську, запитати українською про товар там чи про ціни, люди відгукуються, відповідають. Іноді молоді. Буває таке, що там розказували дівчата, що просили каву з вершками, то не зрозуміли, що за кава і з чим то кава. А так, в цілому люди нормально реагують і можуть теж перейти на українську. Я, наприклад, згадую, як ми колись ходили до апеляційного суду і на українській мові спілкувалися з судовими приставами, і вони теж переходили на українську. Тобто це знову ж таки, як хочеться це можна трактувати, але це теж такий маленький фактик. Буквально ще одне таке запитання, воно стосується якраз таки вивчення української мови в нинішніх умовах, уже після 2014 року. Ми нам доводилося наводити, здається, ще 2 роки тому в ефірі Радіо Крим Реалії таку статистику від правозахисників, які констатували, що немає вже шкіл з навчанням українською мовою в Криму. Це сталося саме після 2014 року. Тим не менше, і це показує статистика українського уряду, є діти в Криму охочі навчатися потім на материковій частині України, а навчання на материковій частині України означає, що вони будуть навчатися українською державною мовою. От як бути цим людям, цим дітям, які бачать своє майбутнє на материковій частині України, а навчатися українською їм немає де, можливо, ви би їм щось порадили? Вже є такий досвід. Це репетиторство чи дистанційне навчання. Я тут хочу сказати, це може дійсно, якщо за ці роки не виходить створювати нові класи і школи. Зараз я теж подивилася, що нам пише наша місцева адміністрація Міносвіти Криму. Вони пишуть вже про 2 школи. То було у нас, 7,
там в якомусь 18-19 п'ячки. От зараз, ну це не зараз, а про минулий рік. От зараз інформація є на сайті Міносвіти. 2 школи вони пишуть, не вказують, які. Ну, гімназія, так думаю, що залишилася. Ну і може та Феодосійська школа, 20-та, ну не знаю точно, про які школи йдеться. Тобто скорочується кількість школ, скорочується кількість дітей, які навчаються українською. Ну там про факультативи, там цифра якась там 10 тисяч, не знаю наскільки це правда. Але ну от такий варіант. Все ж таки не виходить батькам добиватися того, щоб відкривалися класи додаткові, навпаки все скорочується. Значить, треба йти тим шляхом, який вже от зараз сам собою от таким чином творився, тобто чи репетиторство, чи освіта онлайн. Зрозуміло, дякую вам дуже. Це була Альона Попова, представниця Українського культурного центру в Сімферополі. Ну, за нашими даними, то ті навчальні заклади, про які пані Альона згадала, вони вже не діють як заклади з української мови викладання, але ми про це ще обов'язково поговоримо. Я лише хотіла додати, оскільки пані Альона згадала про Анастасію Гридчину, от мені здається, що це, мабуть, є сенс згадати в контексті цього ефіру, що після початку анексії Криму Росією на півострові з'явилася така громадська організація, яка називається «Українська община Крима». Якихось заяв із нагоди Дня української писемності та мови ця організація не робила, принаймні публічно. Можна зайти на їхню сторінку, подивитись на сторінку Анастасії Гридчиної в Фейсбуці. Але можна нагадати, що очільниця цієї самої общини Анастасія Гридчина є також видавцем низки проросійських видань українською мовою. Зокрема, у липні цього року Гридчина повідомила про створення інформаційного агентства «Крим сьогодні», що об'єднало в собі інтернет-портал під назвою «Переяславська Рада 2.0» та щоквартальний журнал «Крим сьогодні». У серпні, і ми розповідали про це в нашому ефірі, стало відомо про появу в структурі «Крим сьогодні» також щоквартальної газети «Кримський вісник». І в серпні тоді вийшов перший номер, а минулого тижня Анастасія Гридчина в своєму Фейсбуці повідомила про вихід другого номеру. І якраз з цієї нагоди 5 листопада Анастасія Гридчина написала, і тут я процитую мовою оригіналу: «Развитие и поддержка украинского языка в Крыму – важный бренд многонационального Крыма. Наша газета способствует укреплению гармонизации межнациональных отношений на полуострові». Кінець цитати. Але водночас українські правозахисники за останні 6 років неодноразово звертали увагу на те, що становище української мови в Криму погіршується. Наприклад, в жовтні цього року навіть уже не просто правозахисник, а член українського парламенту, голова делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи Єлизавета Ясько порушила питання доступу до навчання і спілкування українською мовою на півострові на засіданні комітету ПАРЄ. За словами Ясько, станом на 2020 рік російські чиновники в Криму закрили всі навчальні заклади, де велося навчання українською мовою. Вона також нагадала, що у 2017 році Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію гарантувати українцям у Криму можливість навчатися українською мовою. Я нагадаю, що ви слухаєте радіо Крим Реалії. Ми сьогодні говоримо про українську мову. 9 листопада – День української писемності та мови. Я нагадаю, що у нас працює не лише номер телефону прямого ефіру 8 800 10 06 926, безкоштовний для дзвінків із Криму, але є також Фейсбук-трансляція нашого ефіру та Ютуб-трансляція. Обов'язково буду дивитися, що ви тут пишете в коментарях. Можу кілька вже зацитувати ті, що прямо перед очима. Один зі слухачів під Ютуб-трансляцією пише: «Українська мова найкраща в світі. До 2013 року я українську майже не знав, бо, на жаль, в школі не викладали українську мову, але з 2013-го почав розмовляти українською і в захваті від неї». От в мене до вас тоді запитання. Наш слухач, напишіть, будь ласка, звідки ви, бо цікаво, звідки цей ваш досвід. На жаль, ви тут себе не ідентифікували. Крім того, бачу, що у нас під Фейсбук-трансляцією пишуть, що приємно почути в кримчан українську мову. І також бачу, що
Одна зі слухачок пише нам: «Все знаємо і скучаємо, іноді спеціально розмовляю українською, щоб, процитую, щоб вату розлютити». От кінець цитати. До нас приєднується в ефір голова Центру громадянського просвітництва «Альменда» Валентина Потапова. Нагадаю, що «Альменда» займається, зокрема, питаннями доступу до освіти жителів тимчасово окупованого Криму на материковій частині України. Пані Валентино, доброго вечора. Доброго вечора. Було б цікаво, якби ви поділилися своїми результатами моніторингу ситуації з навчанням українською мовою в Криму от після 2014 року. Чи є ще, наприклад, школи або вищі навчальні заклади, де є така можливість? Ну, на жаль, українська мова на півострові майже знищена. Якщо говорити цифрами, то зараз 0,01% відсоток від загальної кількості учнів, які мають можливість вивчати українську мову. Це маленька школа біля міста Феодосія. Там навчається біля 150 учнів. Це селище, і саме цією школою частіше звітує російська влада щодо доступу до української мови в Криму. Але це не доступ, це так, як так можна сказати, створена така Потьомкінська деревня, якщо так можна сказати. Української мови в Криму майже немає. Що стосується навчання українською мовою, я стежу вже тривалий час, десь 2 роки за цією дискусією довкола української мови. Зустрічаю час від часу аргументи, мовляв, який сенс вивчати українську мову, якщо нею в Криму ніхто не послуговується, якщо немає запиту. За вашими даними, чи дійсно це так, що немає охочих, наприклад, навчатися, аби їхні діти навчалися українською мовою? Тобто, можливо, дійсно просто немає запиту до нинішніх російських чиновників у Криму? На жаль, ми не можемо моніторити ситуацію в самому Криму, тому що у нас немає доступу до виваженого аналізу, що там відбувається. Тому ми можемо лише через те, що ми спілкуємося з абітурієнтами та ми спілкуємося зі студентами, які вступають до українських вишів, чи є або немає запиту на українську мову. І ось нещодавно ми зустрічалися зі студентами, які вступили в 2021 році, і задали їм питання, чи важко їм навчатися зараз у вищих навчальних закладах, чи достатньо їм української мови, щоб навчання у них відбувалося українською мовою. І ми отримали дуже цікаві відповіді. Наприклад, діти сказали, що в Криму майже неможливо знайти репетиторів, які можуть надати таку послугу, як українська мова. Тому що вчителі бояться таку послугу надавати дітям. Далі вони сказали, що ця послуга коштує дуже дорого, і не всі родини можуть дозволити собі наняти репетитора з української мови. Також вони сказали, що вони були б дуже вдячні Україні, якщо б Україна організувала навчання, таке онлайн-репетиторство, коли б держава сплатила кращим вчителям української мови такі уроки, і вони б могли записатися до таких вчителів і отримати
таке онлайн індивідуальне навчання. Це теж був запит від дітей, які вступили до вищих навчальних закладів зараз. Також вони дуже просили, щоб були якісь факультативні заняття, коли вони вже навчаються. І саме сьогодні правозахисні організації звернулися до президента України щодо того, щоб звернути увагу на те, що з бюджету на 2021 рік зникли кошти, які були закладені згідно статті 44 Закону про вищу освіту на підготовчі курси для дітей та молоді з окупованих територій. Там частинка була не дуже велика, там 60 мільйонів, що становило 0,1% від бюджету МОН, але і ця цифра зникла, і зараз в бюджеті 0 гривень на таку підтримку дітей, які вступили до вишів або планують вступити до вишів в Україну в 2021 році. Так, це цікава тема. Ми теж на неї звернули увагу. Я думаю, найближчим часом до неї в нашому ефірі повернемось. Пані Валентино, буквально одне запитання, що встигаю вам задати. От чи відрізняється за вашими даними саме в цій сфері освіти становище української і кримсько-татарської мов? Я не можу сказати, тому що кримсько-татарська мова, вона більш представлена в Криму, ніж українська мова. Але там також, я знову перейду на російську мову, Потьомкінська деревня. Там також це не отримання якісної освіти на мові кримсько-татарської або української, а там робиться вигляд, що така освіта існує. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Це була Валентина Потапова, голова Центру громадянської просвіти Альменда. Ми говорили про ситуацію з навчанням, зокрема, українською мовою в Криму після 2014 року. Нагадаю, що ви слухаєте Радіо Крим Реалії. Сьогодні День української писемності та мови. І ми продовжимо після невеликої паузи. Команда Радио Крым Реалии. Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами. Перейду на русский язык, потому что следующий наш гость эфира будет русскоязычный. И вот мне показалось интересным обсудить момент, связанный с положением украинского языка в Крыму после 2014 года, с человеком, который мониторит ситуацию, вот в частности, что касается языков, и в разных российских республиках. Речь идет об таких государственных образованиях, да, где преобладает какой-то этнос, и понятное дело, что у него тоже есть свой язык. К нам присоединяется Стефания Кулаева, глава антидискриминационного центра «Мемориал». Стефания, добрый вечер. Здравствуйте, добрый вечер. Смотрите, вот мы говорим о ситуации в аннексированном Крыму. После 2014 года по факту в Крыму один язык главный – это русский язык. Хотя по российской конституции Крыма таких языков 3 – русский, украинский и крымско-татарский. Можете ли вы объяснить, почему так получается, что по факту все-таки первенство за русским языком? Речь даже не о том, что его используют, а о том, что его всячески поддерживают. Да, но, к сожалению, такова политика России в отношении и субъектов Федерации российских, и малых народов, в том числе языковых меньшинств. Это современная политика, но это историческая такая политика Российской империи, Российской Федерации, где всегда русскому языку и другим таким символическим признакам русской культуры отдавалось преимущество почти всегда. Исключение можно составить только конец 20-х, может быть, самое начало 30-х годов, когда благодаря
движением, собственно говоря, вот национально-культурным, языковым интеллигенции как-то удалось создать ряд и пособий для преподавания на национальных языках, причем это касается и тех стран, которые сейчас отдельные, но когда-то входили, да, в Российскую империю, потом в Советский Союз. Это касается, допустим, белорусского языка, это касается украинского языка, это касается языков народов Центральной Азии. И сейчас, тогда, когда в Россию не входят уже эти страны, но входят другие языковые группы, да, русский язык признан государственным, а еще есть 37 государственных языков в республиках Российской Федерации. Но, тем не менее, конечно, нигде нет никакого равенства. И в последние годы особенно бьют тревогу уже даже сравнительно большие республики, сравнительно большие народы. Ну, то есть, попросту, это на самом деле довольно большие языковые группы, татарские, башкирские, которые республики Северного Кавказа, которые теряют возможности изучать язык в школе, например, получать среднее образование, высшее образование на национальном языке. Это тоже тенденция уже 21 века в России. Но почему так происходит? Другие языки как-то угрожают русскому языку в России? Не, ну другие языки, конечно, не угрожают, и угрожать никак не могут. Ни в России, нигде, но, к сожалению, это политика, ну, такая имперская, я бы сказала, политика подавления всяких национально-культурных, национально-религиозных и языковых проявлений. И в большой мере это противоречит международным обязательствам Российской Федерации. Да, Россия, как участник Совета Европы и ратифицировавшая рамочную конвенцию по правам национальных меньшинств, где прямо сказано, что люди, даже носители очень небольших языков, имеют право получать информацию и учиться, и особенно получать начальное образование на своих языках, что это гораздо лучше, правильнее и в соответствии с интересом. Тогда речь идет о том, что в принципе Россия обязана обеспечить возможности языкового развития не только вот таким большим республикам, как Татарстан, Башкирия, Бурятия, скажем, Якутия, но и даже таким народам, у которых вообще нет никакого территориального места. Вот наша организация много лет следит и защищает права цыганского населения Российской Федерации, или ромского, как сейчас все чаще говорят. И вот язык романес, он живой, да, на нем говорит, ну, во всяком случае, больше 100 тысяч человек, я думаю, что и больше 200 тысяч человек реально, хотя по переписи меньше. И на этом языке нет никаких возможностей получать образование, несмотря на то, что, вот, например, Совет Европы прямо призывает к созданию таких возможностей. То, что вы сказали о Крыме, конечно, да, там на самом-то деле больше языков, все еще как-то живых, да, даже кроме этих 3 названных, есть еще все-таки какие-то остатки там крымского, крымчаковского и других языков, и, конечно, других просто общин, реально живущих в Украине, но и в Крыму. Но фактически даже такие признанные общины, как украинская и крымско-татарская, не получают возможности практиковать язык в общественной сфере. Это, кстати, касается других частей Российской Федерации. Вот украинский язык один из самых больших языков современной Российской Федерации, даже, так сказать, безотносительно крымского вопроса. Больше 1 миллиона человек назвали себя носителями украинского языка в России в 2010 году по переписи. Какие возможности изучения этого языка, какие возможности, скажем, выпуска средств массовой информации на родном языке для вот этих 1 миллиона жителей России, считающихся носителями украинского языка? Практически никаких. Очень трагическое положение коренных малочисленных народов Севера и Сибири, несмотря на то, что существуют особые законы, защищающие права этих групп, но фактически на грани исчезновения. Саамский язык, хотя он на самом деле существует, это живой язык, более того, существуют методики преподавания и освещения в СМИ, и создания там культурных пространств, таких как театр, на самом языке в соседних скандинавских странах. В России ничего этого не создается, более того, уничтожается то немного, что есть. Мы вот занимались шорским языком, уже в последние десятилетия 21 века была уничтожена кафедра преподавания шорского языка в Кембриджской области, где, собственно говоря, живут шорская община. Еще более трагическое положение таких когда-то больших языковых групп по малонаселенным сибирским размерам, как там эвенские, корякские, тальменские, адыгейские и другие языки. Поэтому, безусловно, тут есть все основания говорить и о нарушении
языковых прав, и нарушение других культурных прав этих общин, потому что фактически нарушаются и территориальные права, и права на какие-то вот так сказать, территории, значимые в таком сакрально-культурном плане. Многие слышали, да, о том, как боролся башкирский народ за священную гору, но аналогичные места есть и в других районах Урала, Сибири, и тоже безжалостно подвергаются, отнимаются у носителей этой культуры. Тоже, если вот мы занимались шорской проблемой, используются при разработке полезных ископаемых, каких-то туристических целях и так далее. То есть идет, конечно, наступление на эти национальные культуры, оно носит такой прагматический характер, просто вот отнять, и, думаю, наносит такой идейный характер, то есть вот все должны объединиться под рядом, так сказать, знаковых государственных символов, в том числе русского языка, и подавляются проявления вот национально-культурной идентичности. Более того, объединяются в национализме люди, носители, например, марийский язык, носители марийской культуры, они настолько были подвержены репрессиям, что вынуждены были уехать. Некоторые, кстати, в Украину. И сейчас есть такая марийская община, как бы эмигрантов в Украине. Связано это с тем, что в республике Марий-Эл, когда вот в перестроечные годы появилась возможность что-то говорить, писать, печатать на родном языке, возникли вот общины такого национально-культурного плана восстановления, в том числе и религиозной идентичности, были просто признаны экстремистскими и фактически подверглись репрессиям и уничтожению как такая культурная общность. Поняла. Словацкий язык более миллиона человек. В общем, очень-очень тяжелая ситуация по всей стране, по всей громадной территории, на самом деле объединяющей много стран. Поняла. Спасибо вам большое. Это была Стефания Кулаева, глава антидискриминационного центра «Мемориал». Мы поговорили о том, вот насколько типичной является для России ситуация, которая складывается в аннексированном Крыму с украинским и, в принципе, и с крымско-татарским языком. И несколько отличаются ситуации, но все же много чого похожого. Повертаюся на українську мову. Нагадаю, що в ефірі Радіо Крим Реалії сьогодні ми взяли за привід 9 листопада, це День української писемності та мови, вирішили поговорити про становище української мови в Криму після 2014 року, але не лише. І до 2014 року були проблеми. Я обіцяла вам, що буду цитувати коментарі. Не всі, чесно кажучи, встигаю прочитати. Можливо, буду ще обов'язково це зроблю і процитую. Бачу, що у нас є такі коментарі, наприклад, як 6 лет уже провожу отпуск в Крыму, ни разу мовы не чув, но всякое может быть, конечно. Кроме того, вижу, что... вот у нас один из слушателей под YouTube-трансляцией пишет, что в Крыму винищується українська мова, немає жодної школи. А кто-то делится своими советами, как изучить новый язык. Вот пишет нам слушатель или слушательница, надо практиковаться разговаривать на всех языках, на которых говорят окружающие, в любом изучении. Главное – это общение. Вижу також коментарі, виділа, где-то його потеряла, про те, що людина розповідає, що вона україномовна, але переходить на російську, якщо російською до неї звертається. Я згадувала на початку нашого ефіру про те, що щороку з 2000 року в Україні з нагоди Дня української писемності та мови проводять радіодиктант національної єдності. Це проєкт українського суспільного мовника, і цьогоріч диктант був ювілейним, 20-м. Для тих, хто не встиг написати диктант, його можна було написати вранці, слухаючи в прямому ефірі. Ви можете послухати його на YouTube-каналі Українського радіо, як це зробила я вже пізніше. Я вирішила вперше написати цей радіодиктант національної єдності, чесно вам скажу. І буду чекати, звичайно, на те, скільки помилок, на перевірку цього диктанту, скільки я там зробила помилок. Зауважу, що якщо ви сьогодні ще його напишете, наприклад, і відправите по електронній пошті, то ви ще встигаєте, тому що впродовж доби можна надсилати і навіть можна виграти приз. Можна розповісти про те, що цьогоріч диктант писав, зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Теж цікаво, чи поділиться він потім своїм результатом. Минулого тижня ми анонсували проведення диктанту і поспілкувалися, зокрема, з головним продюсером Українського радіо Дмитром Хоркіним, і він розповів нам, що попри анексію Росією Криму, попри війну на Донбасі, акція ця лишається популярною у жителів цих тимчасово окупованих територій.
Мені протягом останніх 6 років надзвичайно приємно, що постійно нам приходять електронні листи із тимчасово окупованого Криму і Севастополя, а також із окремих районів Донецької та Луганської областей. Причому із Сімферополя, Севастополя, Керчі, Джанкоя, Євпаторії ми постійно отримуємо така строката, навіть кримська географія, топоніміка. Це ті наші радіослухачі, які їх навіть, мені здається, стало більше. Дуже добре, що маємо можливість мовити на територію Криму. Плюс, оскільки ми розміщуємо цей ролик із начіткою диктанту в Ютубі і Фейсбуці, оскільки росіяни не блокують поки що Ютуб, то, звісно, людина може подивитися, записати і потім електронною поштою нам відправити цей лист. До нас в ефір приєднується Микола Семена, кримський журналіст, автор, зокрема, і Крим Реалії, який був змушений виїхати з Криму на початку цього року. Пане Миколо, доброго вечора. Доброго вечора, пані Олено і радіослухачі. Я знаю, що ви писали диктант і не лише цього року, але й раніше ще з Криму писали. Але, пане Миколо, перед тим, як ми з вами перейдемо до розмови, мені підказують, що у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, можливо, це буде перше запитання до нашої розмови. Доброго вечора. Хто ви, звідки? Будь ласка, ваше запитання або репліка по темі. Говоріть, будь ласка. Щось, мабуть, наш слухач чи слухачка передумали. Отже, з нами на прямому телефонному зв'язку кримський журналіст Микола Семена. Пане Миколо, пропоную почати з того, як раніше у вас виглядало, як давно ви пишете цей диктант і чому? Ви для себе в чому бачите мету цієї акції? Пані Олено, у додаток до того, що сказано, що сьогодні в радіопередачі, я хотів би сказати, що українська мова є державною в Криму з 1954 року. І після цієї дати там були створені школи з вивченням української мови, і тому носіїв української мови в Криму дуже багато. Це фактично всі ті, хто виріс в Криму, хто в Криму закінчив школу і таке інше. І не тільки ті, що переїхали з України. Тому потреба для української мови, для спілкування, для засобів масової інформації в Криму дуже велика. Але справа в тому, що після 91-го року до української мови в Криму влада Криму стала відноситися вороже. І вони всякими способами намагалися притлумити ці потреби і обмежити вивчення української мови, обмежити спілкування українською мовою. А для чого? Чому це було так? Це було тому, що це була проросійська влада, яка питання мови перетворила із лінгвістичної проблеми в політичну проблему. І там вважалося, що лише російська мова може задовольнити всі потреби і всіх народів, і таке інше. І всі обмежувалися вивчення всіх мов, включаючи українську мову, а також і вірменську, скажімо, чи кримсько-татарську, чи караїмську і таке інше. А тим більше ця тенденція посилилася після 2014 року, коли Константинов сказав, що нам треба поскоріше позбавитися всього українського, і в тому числі мови і таке інше. І тому те, що у Конституції Криму російська, українська, кримсько-татарська мова зазначені як державні мови, це на життя зовсім не впливає. Це якби така випадковість, тому що, очевидно, з Москви їм сказали, що у вас повинно бути 3 державних мови, але вже після того і Громадська палата, і Верховна чи Державна Рада Криму пояснювали, що це зовсім не значить, що, допустимо, там державні службовці повинні знати 3 мови. Ми даємо перевагу лише одній російській мові, і цього достатньо для всього господарства і для всієї культури розвитку в Криму. Пане Миколо, думала я з вами говорити про диктант, але вже раз ми з вами пішли в іншому напрямку, не так багато часу в мене лишається. Я хотіла б запитати це. От ви бачили, як розвивалася ситуація з українською мовою в Криму до 2014 року? Я думаю, що ви визнаєте, що були і до 2014 року певні проблеми, просто вони не порівнювані з тим, що почалося після 2014-го. Але, що я хотіла запитати, от як ви вважаєте, ми все-таки дивимося з вами на якусь перспективу деокупації, яким чином будувати мовну політику після деокупації так, щоб вона сприймалася усіма жителями Криму адекватно?
Ну це дуже складне питання, що ніхто не може передбачити, які будуть процеси саме під час деокупації. Але я можу сказати, що під час деокупації, не дивлячись на те, що це дуже болюче питання для українців, все рівно українська держава, встановлюючи свою владу в Криму, повинна дотримуватись всіх гуманітарних правил, гуманітарних законів, дотримуватись прав людини у вивченню будь-якої мови, значить, і таке інше, і не порушуючи їх потреб. Дякую вам величезне. Це був Микола Семена, журналіст із Криму. Нагадаю, що Микола Семена був вимушений виїхати з Криму на початку цього року. І Микола Семена, він, зокрема, людина, яка приєднується і до акції, про яку ми згадували перед тим, як він включився до нас в ефір. Мова йде про радіодиктант Національної єдності. Якщо ви також приєдналися до цієї акції, ви якось пов'язані з Кримом, залишайте свої коментарі у нас під ефіром. Хто буде дивитися в записі, хто хоче, може зараз залишати під нашою безпосередньо трансляцією. Я ж нагадаю, що сьогодні в нашому ефірі ми вирішили присвятити саме цю частину, основну, становищу української мови в Криму. Бачу, що є в наших, прямо в чаті нашої трансляції люди, які не згодні з тим, що було висловлене. Ми намагалися подати також і всю ту інформацію, яка є офіційно у відкритих джерелах російських органів влади на території Криму щодо того, як вони підтримують українську мову на півострові. Якщо ви це прослухали, ми обов'язково продублюємо це в розшифровці на сайті Крим Реалії. Ну і не забувайте, що навіть коли ми не в прямому ефірі, ви можете залишати свої коментарі у нас під записами наших трансляцій, можете писати в редакцію Радіо Крим Реалії, можете за цим номером телефону 8 800 10 06 926 в режимі автовідповідача залишати свої зауваження, побажання. Бачите, мав бути слухач у нас в ефірі, але щось, якісь технічні виникли, вочевидь, проблеми. Не приєднався, не приєдналася. Ви можете нам залишити свій коментар потім уже після прямої трансляції. Ми на цьому саме цю частину нашої програми завершуємо, але після невеликої паузи продовжимо з новою темою. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. В эфире радио Крым Реалии «Крымский вечер». Продовжуємо Радіо Крим Реалії. В студії для вас працює Олена Римовська. Поки що ще нас доганяють коментарі, які стосуються теми української мови. Я бачу, що одна з наших слухачок під Фейсбук-трансляцією, слухачка з Криму, пише про те, що частенько дзвонить до родини по вайберу, розмовляємо рідною мовою, а ще щодня по телевізору дивлюсь українські новини. Також я бачу, що під YouTube-трансляцією, ось, наприклад, пишуть, що Римовська, тобто це я, по глазам вижу, дома ви говорите на русском, хотя могу и ошибаться. Ви знаєте, шановний слухач, ви помиляєтеся. Просто є така проблема, як справа звички, і коли ти щодня ведеш прямий ефір російською мовою, то не відразу ти можеш переналаштуватися отак просто. Тому в даному випадку ви помилилися. Ми продовжимо наш ефір уже з іншою темою. Справа в тому, що сьогодні не лише День української писемності та мови, але і дата заснування Української Гельсінської групи. Про все по порядку. 9 листопада 1976 року в Києві створено Українську Гельсінську групу або Українську громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод. Це альтернативна назва. Ця група об'єднала діячів українського правозахисного руху, і керівником тоді її став поет Микола Руденко. На той момент Українська Гельсінська група стала найбільшою правозахисною організацією в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Для кращого розуміння того, чому з'явилася Українська Гельсінська група, треба розуміти передісторію. 1 серпня 75-го року, тобто за рік до цього, у місті Гельсінкі 35 країн підписали заключний акт наради з безпеки
безпеки та співробітництва в Європі про відмову від застосування сили в міжнародній політиці та мирне урегулювання суперечок. Радянський Союз був в числі підписантів. Є така версія, що це було зроблено тому, що Радянський Союз хотів виторгувати для себе сприятливіші умови торгівлі з Заходом, а це були вже часи Холодної війни. Українська Гельсінська група вважала своїм головним завданням ознайомлення урядів країн-учасниць і світової громадськості з фактами порушень на теренах України Загальної декларації прав людини та гуманітарних статей, ухвалених Гельсінською нарадою. Серед членів Української Гельсінської групи були такі відомі дисиденти, як Левко Лук'яненко, Надія Світлична, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус. Практична діяльність членів групи зводилася до збору документів, матеріалів про порушення прав людини в Україні, переправлення їх за кордон, звернення до радянських органів влади з вимогою виправити ситуацію. І можна згадати, що Українська Гельсінська група, зокрема, займалася відстоюванням прав і кримських татар, які на той період перебували в депортації. Можна тут згадати також про те, що засновником Української Гельсінської групи був, зокрема, генерал Петро Григоренко. Це людина шанована і знана, особливо в кримсько-татарській громаді. Це військовий радянської армії, який за підтримку кримських татар і інших депортованих народів свого часу в Радянському Союзі був позбавлений всіх своїх державних радянських відзнак, зазнав репресій. Взагалі, не лише Петро Григоренко зазнав цих репресій, більшість членів Української Гельсінської групи відчули на собі тиск держави, яка нібито формально приєдналася до Гельсінських угод. Тим не менше, вже після звільнення всі ці люди більшість з цих людей продовжила активну політичну діяльність. На той момент уже Радянський Союз завершував своє існування. Ми вирішили використати оцей привід з користю для кримчан. Тут підведуся. 1 квітня 2004 року в Україні з'явилася Українська Гельсінська спілка з прав людини. Вона не є прямим наступником Української Гельсінської групи, але вважає себе частиною гельсінського руху, продовжувачем традицій Української Гельсінської групи. Зараз Українська Гельсінська спілка з прав людини активно займається, зокрема, і відстоюванням прав кримчан, не лише тих, які переїхали на материкову частину України, але й тих, які живуть на території безпосередньо Криму. І у нас є можливість дізнатися про цю практичну діяльність в прямому ефірі. До нас приєднується виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павличенко. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора всім. Якщо дозволите, я з такого глобального запитання почну. Якщо я не помиляюся, то Українська Гельсінська спілка з прав людини є однією з тих правозахисних організацій, які, зокрема, допомагають державі Україна відстоювати свої інтереси в питанні, як це, скажімо так, відновлення суверенітету України над Кримом. Тобто ви є однією з тих організацій, які збираєте докази порушень Росією міжнародних документів в Криму. Так, можна сказати про те, що від початку конфлікту в 2014 році фактично це збройна агресія Російської Федерації, будемо називати речі своїми іменами. Українська Гельсінська спілка з прав людини, УГСПЛ, почала працювати над збором доказів щодо вчинених порушень прав людини в анексованому Криму і на всіх окупованих територіях, в тому числі в Донецькій, Луганській областях. І відповідно ми працюємо як над збором фактичних доказів вчинених злочинів. Відповідно, це є накопичення в центрі документування, про що, в принципі, зараз говорить і віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Резніков, що має бути створений національний такий центр документування. Власне, у нас є такий прообраз, який функціонує і працює в структурі нашої організації. Ми працюємо так само над
аналітикою і над практичним захистом прав, здійснюючи захист інтересів потерпілих в судових інстанціях, а також захищаючи їх в міжнародних судових інстанціях і, відповідно, готуючи подання до таких структур, як Міжнародний кримінальний суд, ООНівські структури, де, власне, потребують фактичних доказів не тільки на рівні заяв, а на рівні підтвердження конкретними документами, коли йдеться про вбивства, переслідування, інші тяжкі злочини, які вчиняє окупант на територіях, які тимчасово не підконтрольні Україні. Пане Олександре, що стосується якихось таких справ поменше, але я знаю, що Українська Гельсінська спілка з прав людини має кримську приймальню. Якими такими, можливо, скажімо, це локальними кримськими справами займаєтеся, і з якими питаннями допомагаєте, і чи будь-який кримчанин може до вас звернутися? Так, наша кримська приймальня знаходиться в Херсоні, це якби найближча така точка, де доступно при в'їзді з Криму, якщо заїжджати, наприклад, через той же Чонгар. Херсон має цю приймальню, яка не єдина надає правові консультації, реальну правову допомогу. Це робиться і в Києві, в тому числі наша приймальня Київська, і інші приймальні включаються і забезпечують правовий супровід або ж консультації, за якими звертаються кримчани або ті, хто потребує такої допомоги. З чим звертаються? Ну, передовсім, це питання пов'язані з перетином лінії розмежування або того, що встановлено на сьогоднішній день між окупованими і неокупованими, непідконтрольними територіями. Це питання, з якими звертаються ті, хто хочуть вступити до вищих навчальних закладів. Це питання, які пов'язані з конкретними правочинами, тобто це народження, це питання вчинення якихось юридичних дій на території, яка на сьогоднішній день не підконтрольна Україні, і відповідно як це формалізувати або легітимізувати на українській території. Всі проблемні питання, які пов'язані з неврегульованим на законодавчому рівні проблем, це виплати, це питання статусу, власне, можна перелічувати, можна назвати і питання тих, хто, наприклад, перебуває в місцях несвободи, переїздить. Це більше стосується території Донецької і Луганської областей, а не Криму, але частково це і ця проблема. Переїздять без документів, без підтвердження документального щодо відбутого покарання, яке було призначено українським судом і таке інше. Тобто є низка проблем, з якими працюють ці приймальні, і разом з тим це є таке місце, куди звертаються із повідомленнями про вчинення якісь порушення або ж порушення якихось конкретних прав, де відбувається моніторинг і можливий, ну, я б сказав так, попереднє зібрання цих документальних фактів, які потім опрацьовуються вже юристами в центральному офісі. Дякую вам, пане Олександре. Це був виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Бачу, що у нас під YouTube-трансляцією є запитання з приводу контактів щодо питань, пов'язаних із Кримом. То я тут процитую номер телефону, але взагалі повніша інформація є на сайті Української Гельсінської спілки з прав людини 050 140 25 65. Сподіваюся, що слухач, який написав нам це запитання, він почув цей номер телефону. Нагадаю, ви можете просто зайти на сайт і там повніші є контакти, зокрема електронна адреса.
В цій частині нашого ефіру ми говорили про те, чим може допомогти кримчанам Українська Гельсінська спілка з прав людини. А взагалі основну частину нашої програми ми присвятили ситуації з українською мовою. Нагадаю, що 9 листопада – це День української писемності та мови. Дякую всім нашим слухачам, які були з нами, особливо тим, які писали коментарі по темі. Ми з вами почуємося уже завтра. Я, Олена Римовська, з вами прощаюсь. До побачення.